Привіт, друзі! Зіркові новини! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Син зрадниці Таїсії Повалій не захотів жити в Москві, де під час війни відсиджується та виступає для окупантів. Його матір Денис обрав для себе комфортне життя за кордоном і придбав розкішний будинок в Іспанії на березі моря. Про це розповів Павло Зібров. Також артист стверджує, що повалій має квартиру в Москві, хоча й сама каже про те, що доводиться орендувати житло, та й за кордон зрадниця також їздить, адже в неї все ще є український паспорт, з яким пускають будь-куди. Павло Зібров тривалий час товаришував з Повалій, поки та не продалася за російські рублі та не почала підтримувати путінський режим. Артист стверджує, що в Україні в зрадниці немає нерухомості. Будинок під Києвом записаний на маму, а квартира в столиці на сина Дениса. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої думки в коментарях. А от житло у Москві артистка таки передбала. За словами Зіброва, квартира там в Таїсії була ще 15 років тому. Ще тоді вона активно виступала для окупантів, за що отримувала шалені гонорари. Павло закликав якомога скоріше забрати в повалі громадянство та звання, адже з українським паспортом вона безперешкодно може перебувати у будь-якому куточку світу. Так само, і син виконавиці Денис. Невідомо чи буває хлопець в Росії, але зараз він оселився в Іспанії. Зібров стверджує, що там у сім'ї зрадниці є нерухомість. В Іспанії в них є майно, хороший будинок на березі моря. Я там не був, але знаю, бо поряд з ними живе мій друг. В тому будинку зараз мешкає Денис. Сказав зібров. Нещодавно стало відомо, що 24 серпня Таїсія Повалій офіційно стала громадянкою країни-агресорки. Вона цинічно отримала громадянство в особливий для України день. Ще на початку повномасштабної війни зрадниця заявляла, що Росія її захищає, підтримувала звільнення України. Здається, що цинізму Повалій не має меж. Вона навіть не соромиться виконувати українські пісні перед окупантами. Зокрема, на концерті пісні Рускова міра виконала українську народну композицію. Ти ж мене підманувала». На цьому в мене все підписуйтесь на наш канал. Тисні... Ні, на дзвіночок почуємося.